особистості та від педагогічного нашого колективу вітати вас всіх на нашому навчальному закладі. Знаєте, в історії кожної людини, кожного суспільства, кожного колективу є такий період, який називається «час збирати каміння». Це підсумковий період. Сьогодні в нашій школі розпочалася державна атестація. Це робота педагогічного колективу за великий період часу. І я сподіваюся, що атестація і атестаційна комісія в першу чергу допоможе нам, можливо, усунути ті недоліки, які, можливо, будуть виявлені. Але я вважаю, що в першу чергу атестаційна комісія відзначить і ті успіхи, які досягла наша школа за певний період часу, досягнення наших дітей і досягнення наших вчителів. Тому що мета у нас у всіх з вами єдина – виховувати і навчати наших дітей, виховувати і навчати їх в новій демократичній державі на шляху до європейської співдружності. І зараз я хочу надати слово начальнику управління освіти Миколаївської міської ради, голові атестаційної комісії Деркачко. Ще раз доброго дня, шановні колеги. Справді, з завтрашнього дня сьогодні поки що така презентація, ознайомлення з наказом, відповідно до якого відбувається державна атестація, а з завтрашнього дня вже починається сам процес атестації, який триватиме протягом 2 тижнів. Відповідно до порядку проведення державної атестації дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 24 липня 2001 року номер 553, а також відповідно до частини 3 статті 40 закону України про загальну середню освіту і нових орієнтованих критеріїв оцінювання освітньої діяльності загальноосвітніх навчальних закладів. Ми починаємо атестацію 3 загальноосвітніх шкіл саме з новими критеріями. Це 30-та школа, 26-та і 48-та. Ви є піонерами, скажімо, в цьому процесі, тому що випала доля вам така бути атестованими за новими орієнтовними критеріями. Разом з вами ми їх будемо відпрацьовувати, разом з вами, можливо, коригувати, ну, задля того, щоб потім вони вже були такі відпрацьовані на належному рівні. Згідно з наказом управління освіти Миколаївської міської ради від 23 вересня 2013 року номер 495 та відповідно до перелічених документів наказую з 18 по 29 листопада провести атестаційну експертизу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 48. Затвердити склад комісії, з яким я зараз вас ознайомлю. До 20 грудня ми маємо узагальнити матеріали протоколів і надати до 27 грудня регіональній експертній раді, яка за підсумками, за рішенням видає вам свідоцтво встановленого зразка, що надає вам право на здійснення освітньої діяльності протягом наступних 10 років.